На Донбасі російські окупанти двічі порушили режим тиші. Із протитанкового гранатомета та стрілецької зброї ворог атакував позиції Збройних сил неподалік Старогнатівки. А під селищем Шуми, поблизу окупованої Горлівки, ворожий обстріл тривав майже 2 години. Щоб вгамувати ворога, наші бійці відкрили вогонь у відповідь. Деталі у матеріалі Геннадія Вівденка. Обстріл з боку бойовиків тривав майже 2 години, до 6 ранку. Потім уже команда на відповідь. Ответ був адекватний. Нормальний. Розрішили. Успокоїли одразу вже в 2 хвилини. Морський піхотинець показує, звідки вороги вели обстріл. Бойовики встановили кулеметні позиції на 2 сусідніх териконах. Інша група найманців влаштувала вогневу підтримку з гранатометів. Били з напівзруйнованих спорід водоканалу, розташованих у притул до наших позицій. Противник крепко окопаний на висоті. Працює тут стабільно, ПЕК. Бувають вогами, можуть закидувати, підходять ближче з посадки. Перемір'я тільки для нас. У супротивника панівні висоти біля селища Шуми. Однак будь-яку агресію відразу фіксують морпіхи. Допомагає ось така система відеоспостереження. Подарунок волонтерів. Бійці жартують. Днями святкували чергову річницю створення їхнього елітного спецпідрозділу. Це й розлютило ворога. Коли розрішають, да, можна кидати відповідку. Не розрішають, приходиться сидіти, чекати, поки вони успокоюються. Понапивались, наверное, опять. У нас же вчера праздник был. Они нас вот с праздником и поздравляли. Каждый праздник заканчивается обстрелом. Это стабильная ситуация. Никто ни на какие перемирия не смотрит, не обращает внимания. З нашого боку минулося без втрат. На зухвалий обстріл армійці дали гідну відсіч. Укотре українські морпіхи довели. Жартувати з ними не варто. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.